На Вінниччині роботодавці заборгували понад 15 мільйонів гривень перед своїми працівниками. Більшість невиплаченої заробітної плати припадає на промислові підприємства області. А саме найбільша частка боргу перед працівниками оптової та роздрібної торгівлі, ремонту автотранспортних засобів, будівництва та охорони здоров'я. Майже 70% із загальної суми заборгованості є підприємства-банкрути. Своєчасно не розрахувались з працівниками на 8 економічно активних підприємствах та організаціях області. Кожному з працівників, кому заробітна плата виплачується із затримкою, у середньому заборговано 8 175 гривень. Якщо говорити по масштабах заборгованості, то Вінниччина займає 8-е місце у рейтинговому показнику. Виходячи з того, що загальна сума заборгованості складає 15,4 мільйона, то конкретно в розрізі категорій економічно активні підприємства у цій сумі складають 3,7 мільйона, це 24,1%. Підприємства банкрути 10,7 мільйона, це 69,7%. І на економічно неактивних підприємствах заборгованість складає 1 мільйон або 6,2%. Як видно із цих зазначених сум, найбільша частка заборгованості по Вінницькій області у нас по підприємствах-банкрутах, яка майже в 3 рази перевищує заборгованість економічно активних підприємств.